Лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко у Тернополі презентував національний план дій для відновлення миру. Створенню цього плану передували зустрічі та переговори з міжнародними партнерами, з ветеранськими, військовими та добровольчими організаціями на передовій. Найперше, план дій передбачає запуск оборонної промисловості оборонних заводів та підприємств, відновити виробництво авіабудування, залізниці та іншої інфраструктури, створення для кожної області плану відновлення економіки. Наступна складова національного плану дій для відновлення миру – це третя позиція, бо на ній все спирається в моєму розумінні, в моєму плані дій. Це безумовне знищення корупції. Не боротьба в черговий раз, не переконання, не зміни, а от знищити раз і назавжди. План знищення корупції входить як важлива і невід'ємна складова національного плану дій в моєму розумінні як майбутнього президента. Не може бути корупції у владі ні за яких умов, не може бути вибачення за корупцію, не може бути строку давності за злочини корупції. І обов'язково, окрім жорсткого довічного покарання за корупцію у владі, повернення вкраденого. У національному плані дій відновлення миру найважливіший акцент на вирішенні проблем і надання допомоги вимушеним переселенцям. А ще обов'язкове ухвалення закону про добровольчу армію. Добровольці і волонтери нарешті мають отримати від держави і статус, і забезпечення, і найголовніше – бути такими, що навчаються і в разі потреби готові до мобілізації захисту України. Також Україні потрібна нова міжнародна угода, сторонами якої буде Україна та країни США та Євросоюзу. В міжнародній угоді дуже важливо проговорити і деокупацію, і міжнародні санкції, які в принципі існували, хай не так ефективно до цього, але і створення міжнародного економічного фонду для відновлення зруйнованих територій. Міжнародний економічний фонд – це те, що потрібно кожній українській сім'ї. Ну, я знаю, на Тернопільщині 89 сімей втратили хлопців на війні. Так от, кожна сім'я має отримати допомогу. І ще один напрямок національного плану дій відновлення миру – це гуманітарні дії. А саме звільнення політв'язнів, розшук зниклих безвісти українців та ідентифікація загиблих. Національний план дій – це відновлення миру, переконаний Валентин Наливайченко. Головне – діяти.